Починають з елементарного – збивають тісто. Окремо для торта замішують мус. А родзинка програми – популярний японський десерт. Складно? Малеча. Що з віку 8 років у нас дітки, які вже готують. І ось так його підключиш, і ось так тримаєш перпендикулярно поверхні, і тоді в тебе виходить ідеальне коло. У нас є дівчинка, яка вже моті вміє готувати, їй 8 років, тому що вона вдома допомагає матусі. У гастрохабі на столичному ринку кулінарний майстер-клас. Вишукані десерти готують діти. Шеф-кухар Тетяна Захарченко розповідає, у програмі ласощі з меню ресторанів, рулет, мусовий торт. А насправді програма вибрана легенька, так скажемо, тому що меренга, ну це таке нескладні процеси. Мусовий торт, він готується за годину всього, бо він такий найпростіший, скажемо. Тобто це можна, кожна дитина може повторити вдома. Викладачка на майстер-класі десертів – юна кондитерка Роні. За 5 годин майстер-класу обіцяє розповісти багацько секретів солодкої справи. Ба більше, навчить не тільки рулетів і тортів, а й моті. Популярні нині японські солодощі у топі десертів дітей. Дівчині 15 років, і вона точно знає, солодкі шедеври можуть зробити усі. Головне – бажання. Коли я приходила на свої перші майстер-класи, мені було 9 років. І в 9 років спочатку там дорослі, ну, дивилися трохи зверхньо, можливо, там, що там дитина забула на майстер-класі, а я розумію, що в мене там є знання, є досвід, і я хочу отримати новий. Зараз молода кондитерка залюбки ділиться своїм професіоналізмом з дітьми. Найскладніше, коли вже кінець мішку, давай, не обов'язково крутити, давай, ще треба було дивитися. Не обов'язково так робити, взагалі, можна цим. Ти можеш собі допомагати іншою рукою. Вік – це не важливо. Я зробила майстер-класи без якоїсь чіткої вікової категорії, тобто можна там навіть 8 років. Якщо ви вмієте і хочете навчитися, то з радістю, головне бажання, а зі всім іншим я допоможу і ми разом обов'язково впораємось.